7 квітня християни східного обряду відзначають одне з найбільших свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. У цей день згадують, як архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу звістку про те, що вона народить Сина Божого. Син Божий через Святого Духа вселяється в Пречисту Діву Марію. Це свято дуже важливе для нас, християн. Тепер цей нелегкий час, коли звідусіль лунають дуже сумні, тяжкі звістки. Бог дає нам благу звістку. Вона полягає в тому, що Він є з нами. Коли Марії було 14 років, Бог сповістив, що вона народить Сина Божого. А після того, як Марію заручили з Йосифом, з'явився до неї архангел Гавриїл і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Зачнеш у лоні і породиш сина, і назвеш його Ісус». Свято Благовіщення, воно є радісне за свою суттю, і тут нема суперечень, тому що у події поста, коли ми готуємося до Воскресіння, так як готуємося до страждань Ісуса Христа, до Його Воскресіння, це все складено, зроблено, щоб ми самі достигли свого спасіння. А в святі Благовіщення це спасіння, якби історія спасіння починається. Благовіщення вважається третім зазначенням християнським святом після Великодня і Різдва. Всі вірні мають цей день святковий обов'язок свій християнський відвідати богослуження. Те важливо, щоб ми не грішили, потрібно бути з Богом і вчитися говорити йому так. В цьому Пречиста Діва Марія хай нам всім допоможе. Ну, а ми будемо просити помочі тої, хто любить Христа, тої, хто має велику можливість заступатися за нас перед Богом. Просимо в неї помочі. У цей день віряни приходять до храму та моляться, просячи здоров'я та родинного благополуччя. Оце радісне свято, бо Пречиста Діва Марія зачала від Духа Святого. Вона нам народила Ісуса Христа, Спасителя наших душ, Спасителя світу. І спасти нас від первородного гріха. То я дуже люблю це свято, бо воно дуже радісне є. Він прийшов на світ, бо Мамка Божа нам народила Спасителя світу, щоб відкупив цілий світ. І ми просимо сьогодні Мамку Божу, щоб взяла нас під на улюбленця Духа Святого, щоб зійшла і щоб Дух Святий на нашу землю. Сьогодні уникайте важкої роботи. Також у народі кажуть, що на Благовіщення птах гнізда не в'є, дівка косу не плете. Забороняється прибирання, прання, прасування, рукоділля. У цей день також не можна сваритися, лаятися, злословити і ображати будь-кого. Також у цей день є звільнення від посту. З огляду на велич цього свята, навіть пост не відміняється, він не є як таковий, як на протязі 40 днів Великого посту. Ну, звісно, приходять всі молитися, щоб були благі вістки, молитися, щоб, як ми бажаємо з усього серця, щоб на кінець була та звістка про мир, про перемогу. Тож вітаємо з Благовіщенням Пресвятої Богородиці, святом доброї надії і світлої віри. Нехай у житті будуть тільки добрі новини, щасливі дні та така довгоочікувана перемога.